Веломарафон на честь завершення всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» в Смілі проходить вже втретє. Волонтери, що визвалися збирати кошти для невідкладних потреб маленьких українців, цей захід традиційно проводять за підтримки Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які, в свою чергу, є постійними партнерами благодійного фонду «Серце до серця». Фактично, це завжди феєричне дійство і масштабний фінальний акорд у зборі коштів. Волонтери вигадують найрізноманітніші способи, щоб привернути увагу смілян і допомогти їм теж не втратити шанс долучитися до всеукраїнської акції і стати благодійниками. Адже гривня до гривні і стає можливим втілення реальної допомоги медичним закладам, що працюють із дітками. Окрім веломарафону, сьогодні в нас будуть проходити ще різні майстер-класи, сплетіння з ленточок, також ліпка глини і татуювання хною. Також це ППРК номер 5. Сьогодні нам для нас зробив багато смачних виробів, які вони зараз продають, і кожен може їх купити, та також ці кошти всі йдуть на благодійність. Всі кошти зібрані на марафоні та взагалі під час акції, яка проходила з 4 по 24 квітня, збираємо до понеділка і відправляємо всі кошти в фонд, і вони йдуть всі на закупівлю обладнання в нашій лікарні. Благодійний веломарафон в рамках всеукраїнської акції «Серце до серця» пройшов вулицями Сміли. У ньому взяли участь найспортивніші волонтери та бажаючі їх підтримати. А загалом у акції пропрацювало 40 смілянських добровольців. В результаті ними зібрано 11 443 гривні. Перше місце цьогоріч серед волонтерів виборола Світлана Литвин, учениця школи номер 1. А серед навчальних закладів найбільше коштів зібрала школа номер 3 «Колегіум». Тепер ці волонтери можуть претендувати на поїздку на фестиваль «Вудсток» у Польщу та на поїздку Європою. А всі зібрані ними кошти йдуть на закупівлю реанімаційного обладнання в дитячу обласну лікарню. Олена Ладенко, Іван Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».